Ну все, я його перетягнув. Перетягнув. Льош, ти бачив? І от ти викупаєш, що от навіть така вроді і струя, але він весь там. Ой-ой-ой, що там за машина? Чи мені здається? Невеликий. Кармак важкий просто. Іди сюди. О! Є! Звісно, да, сидіть так вообще дуже овер удобно. Ну, виходить, що. Що? Вони всі просто там стоять на ті бровки. І все. Ну ти ж бачиш, що я три рази кинув. І три рази. Два рази я протупив. Про этот. Не, ну... Не, вона работает. Я просто на валі. Я ж не можу матюкати. Так. Оп. Оп. Сопляк. Манюнчик. Та, дай я тут до стоматолога на прийомі, все хорошо. Зараз все буде. Все. Побитий весь такий. А вони всі такі. Ляп. Ти бачиш, ну, типу, три закиди. І всі три, якби я не зрізав поводка, то була б риба. Цього я встиг перетягнути просто. І все. І він де? Він дома. В садочку. Так що. Отака історія. Всім привіт, друзі. Всіх вітаю на каналі про фідерну рибалку Dreamcatcher. Сьогодні приїхали трошки спробувати половити. Але те, що ми, напевно, за цю ніч пережили, тут, напевно, може і буде відео не про рибалку, а розповідь навіть про ці всі пригоди, що з нами трапилося. Коротше, вчора приїхали на точку. Звичайно, куди планувалося, ми не стали. Чому? Тому що дуже сильно висока вода. Стали набагато в іншому місці. Я вам зараз це місце покажу. Ми тут заборилися просто в ліс. Ой, ну коротше. Що вам сказати? Вода дуже висока, дуже сильно висока вода, і за цього дуже сильно її жене. Кидати потрібно наче і недалеко, але і за високу води і товстих шнурів зносить, блін, дуже сильно. 150-ті кормаки, вони то стають, але за рахунок натяжки шнура зносить, потроху зносить. Плюс до того всього якісь каміння якесь на дні, чи ракушка велика, незрозуміло. Ріже повідці, і іноді чіпляємось. Але все ж таки, поки тільки повідці зрізаємо. Ну, коротше, вчора приїхали вдвох з Олексієм. З вечора трошки сіли, половили. Ну, таке, три підлящика ми спіймали. І що саме цікаве, вони всі були такі незрозуміло. Один там далі клюнув, другий ближче клюнув. Ми тут декілька дистанцій собі закліпсували. Ну і так трохи понигралися. От. І воно все таке, то там, то там, то там. Ми все не зрозуміло. Ну і купа-купа густірки напиховується туди, в той садок. Ну але така, доволі така смачненька, великого розміру. Поїде вона додому на сковорідку. От, ну... Думаю, я так думав, що все ж таки ранок покаже, що нам потрібно робити. Ми тут речі всі свої запакували і пішли спати. Тут десь
напевно, в 2-й годині ночі почалася злива з грозою, понамокали наші речі, все замокло. Ну, коротше, було невесело. Але спалося під дощ. Клас. Ну, коротше, таке. Встали ми зранку, я навіть, чесно, не хотів іти рибалити, десь там пів сьомої випав. От. І навіть без закорму, без нічого, просто почали кидати потроху. Ну і все ж таки, декілька покльовок я тільки що у мене було. Ще саме цікаве, 2 покльовки було з рибою, одну я рибу потримав, вона зійшла. Видно, вона взяла чисто за черв'яка, тобто не всіклася. І на іншому я потримав і зрізав повідця. Ну і третій тільки що спіймав. І ще саме цікаве, ну там інтервал поміж ними, ну менше 10 хвилин. Десь так. Ну зовсім. Так що повинна бути. Просто що тут таке місце, зрозумієте, тут ця ближня бровка, вона десь на відстані десь 45 метрів. І вона тут одна єдина. Ну, тобто та гряда, по якій він повинен йти, те, що я знаю, просто тут в цих краях рибали, то я знаю, то він повинен йти от саме по ній. От. Але із-за того, що так от стягує шнура, туди воно стягує, знаєте, там каміння є якесь, чи що там, воно до нас стягує, і там ми все зрізаємо благополучно. Перетягнути ми то можемо. Просто що от на підйомі, воно гачком десь чіпляє його, от і все. От. Плюс до того, 150-й кармак його волочити дуже важко. Опа, Льошка у нас паркує. Давай. Оп, є. Фікс. Що, йди знімай його. Ну, ти бачиш, що я тобі казав? Він оно де стоїть. Я перекіцував. Ну. Що, Олексій? Це твій другий? Так. Невеличкий. Ти довольний? Бачиш, він весь там, то як не крути. Навіть на цій течі він все одно. Він все одно йде. Він може просто піти прямо просто на тебе, де й все. Він просто, навіть не дивлячись на цю велику струю, він. А в мене, якщо і була покльовка, то він зняв всього черв'я. Треба було його підсікати, напевно. І не дивлячись навіть на цю течію, він іде тільки по тому, по тій дистанції, от і все. Ні, все на місці. Значить, він просто домагався. Бо носом в кармак, ну, або ще щось. Це так після дощу, все мокре. Це все таке де. Це ще й сміття жене. Ці 150-ті кормаки, це взагалі, це ж торба. Ось так от. І Льоша в розкадровочку так чуть-чуть попав. Красиво, так. Ну він, бачиш, він просто раз і пішов на тебе. Ні, ну це добре, що він нікуди не пішов, крім як сюди. Ну, пішов в якусь би цепу і все. Було б не дуже прикольно. Але всі, бачиш, які всі такі невеликі. Такі пів кіло, від пів кіла до кілограма. Ну це не вечір ще, може сьогодні ще щось буде. Ну коротше, якось так. Якась покльовка була. Диви. Я встиг. Встиг. Он такий. Наче гарний. Важко йде.
на 150-х кормаках просто його волочиш. Навіть не розумієш, який там сидить. Хе-хе-хе. Пішов. 0,18 поводок можна і пограти. Диви на Джегені. Та йди сюди вже. Вже все, хлопчик. Вже напаркований ти. Раз. Тихо. Стой. Стой. Ох ти. Вони всі однакові, ба? Такі от. Сьогодні у нас день таких полкілушних. Ну, ти бачиш, який, ну, темп? Тик, тик, тик. Так, 5-10 минут. І то ти або я ложимо по одному. Що головне, оце вспіть, поки він ляпнув. Бо я бачу, що якщо він довго починає качати, то він махає такий вуй-вуй і пока. А, блін, мокро. Щось я забув. Так що якось так він і клює. Ну, у нас по насадці у нас, друзі, все те саме. Черв'як, пучок. І контролька білим. Ось такий от пучок. Величезний. Все, чекаємо наступну. Треба щось, напевно, перекусити. Якась густірка підсіла. Ну, таке буває у нас. А ні, диви, чуй, я густірка кажу. Сопляк сів. Я думаю, густірка, кормак этот. Важкий, думаю, кручу якась, та густіра, напевно. Ну, це гарний вже такий. Ну як? Блін. Поплив. Іди сюди. На підергамі ти нікуди не дінешся. Та стій ти, щоб я тебе нормально взяв. О, є. Кажу, густірка, чуєш? Кручу, а він теж пре на мене, та й все це. Зараз хочемо сісти трохи перекусити. Я трохи повбирав там столика. Кажу, густірка. Знов соплячок. Я просто там прибирав стола, побачив здалеку, так тик. Подергунчик якийсь, думаю, ну все, там, напевно, якась густірка сидить уже, думаю, підуть зараз. Прибрав стола, думаю, піду за продуктами, якраз перезакину. Підняв, він на мене йде, я не розумію, що за риба. Кажу, густірка. О, Льоша спіймав перехльост. Що саме в мене більше всього бісить, це після роси або після дождю, це те, що намокають опариші в коробці і починають з неї вилазити. Тобто коробку не потримаєш відкрити.
Так, все. Йдемо їсти. Коротше, ось так от дивіться, як ми тут запакувалися. Воно ми стоїмо. Льоша, помахай ручкою. Щоб ви зрозуміли, як ми сюди добиралися. Ось так ми тут добираємося. Це тут колись була дорога. Це по дорозі заїжджаєш. І оце там колись було місце. Біля берегу. Але тут зараз отак в коліна води. І оце ми так сюди заходимо на наше місце. Що я кажу, що хардкор, то що ось так, от такі є дєбрі. Так тут все затоплено зараз, куди ми приїхали. Це так ми трошки проходимо, і воно наша машина стоїть. Так що, ось так, бачите? Комарів тут просто тьма, але я знайшов нормальний спрей, нормальний дієвий засіб, який від них допомагає. Я вам його трошки пізніше покажу, якщо потрібно. Ось так. Ну і отак от ми тут сьогодні в машині ночували. Грязно, брудно. І оце туди спускаємося вниз і йдемо до води. Так, наш холодильничок. А, комарів тут. Так, зараз ми тут з нього візьмемо все, що нам потрібно. Все, взяли наш невеликий перекус. І отак от ми повертаємося. Ось така у нас тут локація. Ну, взагалі, за цією великою течією, ну, ми думали вчора, що взагалі буде просто туго з рибалкою, але все ж таки він клює. Це добре. Ну, будемо так потроху ловити, да і все. Так. Поставити смердючку сюди. Комарики нас тут з'їдять. Ось такий у нас, коротше, табір тут. Міні-міні-міні просто. На маленькому півострові. Взагалі тут мініатюрно. З одної сторони Дніпро, гарно там, наче все класно, а з другої сторони просто гівноміс. Ну, коротше. До речі, що пам'ятаєте, якщо... що я вам казав, що придбав новий набір там посуду. Ось такі от. А що саме цікаве, придбав набір ємностей для спецій. Дуже зручно. Ой. Тепер все, що треба, возиш з собою. Тобто там сіль, перчик. Ось такі от набір ємностей в маленькому чехлі. Ось такі от 4 банки для сипучки і 2 банки для якоїсь там олії, наприклад. Ось такі от, бачите, доволі таке цікаве рішення. Раз, відкрив. Ну, тобто і олія тобі, будь ласка. Прикольно тим, що не треба возити з собою багато, там, пляшки якісь, ну, все є. Тут я собі засортував перчик, там приправу, сіль. Ось такий от набір в мене вийшов. Прикольний. Ну і тобто теж або ложечкою насипати, або тут відкривається, або так порціонно. Зараз ми трошки яєчник пожаримо. Так, ну, спеції поки відставимо. Ну, коротше, ось такий от набір. Ну і посуд я взяв. Ось такий от. Теж від Naturhike. Туристичний. Там 6 ємностей різних. Ось вони тут всі. Як бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 різних ємностей. Там в наборі йде мочалочка для миття. Ложечка, там 3 мініатюрні тарілочки. От. Ну і основне це
все-таки котілочок один, другий трошки поменше. Тобто для якихось там мінімальних цілей, щоб приїхати щось приготувати, бо зварити отак. На одну там людину, щоб. Або на дві, ну, дивлячись, скільки і куди, за яких цілей. Для мене є більш ніж достатньо. Так, сковородочку гріємо. Ой-ой-ой. Ой, що тут відбувається? Кулінарні рецепти. Так, ну і отак от, бачите, беремо сіль, відкрили собі. Готово. У мене тут приправа є, ну, я не хочу приправу, хочу звичайно чорного перчику. Оп. Є. Все. От і все. Ось так все просто. Наборчик такий маленький, бачите, зовсім. Раз, така. Сумочка органайзер. Класно. Лінки я залишу, як завжди, в описі, друзі. А, і ще. Ще. Ледь не забув. Придбав собі ось такий от ще органайзер. Ви спитаєте, для чого? Я вам скажу. Я тут почав зберігати грілку. Тобто, сюди в мене спокійно влазить набір посуду весь. Цей органайзер. Горілка, балон один, другий, ну і маленький пальник оцей. Ну і ваги тут лежать, хай буде. Теж органайзер такий, доволі зручний. Ось. Ну ось такі, коротше, в мене обновочки. Все, що я вам хотів показати. А ми поки посмажимо яєшенку та сядемо. Обідаємо. Thank you.
О. Щось. Щось незрозуміле. Ну, щось цікавеньке. Отак, оп. О. Ну, невеликий. Ой. Вони всі тут такі, да, Льош? Сьогодні у нас самий крупний кілуха. А всі інші такі дрібні. За нижню губу знав взяв. В кліщах якихось чи в п'явках. Щось ми перекусили і після того кльов перестав. Ой-ой-ой. Хтось там крепкий. Що ми сьогодні не сильно багато будемо сидіти. Після ночі реально втомилися. Я думаю, десь до обіду, може, трошки більше отак посидимо. Ну, як завжди, кльов був зранку. Самий кращий. Не дивлячись на те, як давали воду. Трошки не докинув. Так, ну що? Все, ми вже потроху збираємося. За останні 20 хвилин було жодної риби, жодної клюваки. Зараз дістанемо, подивимося, що ми спіймали. Будемо їхати додому. Напевно, заберемо додому густірку, там може пару лящиків заберемо. От. І будемо вже їхати додому. Ну, рибалочка сьогодні була така. Хардова з тим дощем і всім іншим. Ну, нічого. Ну, добре, все, дістаємо садка, дивимося, що ми спіймали. Ой, вкусненько. Ой-ой-ой. Оп. Ну, ось так от ми сьогодні підловили. Ну, нормально. З таким урахуванням, що я думав, що буде гірше, ну, нормально. Що в нас тут сьогодні по бонусам, так це, напевно, лопатка така кілушна, ну і все. Всі інші. Ну, ці ось от, тут у нас два штучки кілушних. Всі інші такі однакові. Зараз ось густірок заберемо додому, а все інше, ну і лящика одного чи двох заберемо, все інше випустимо. От. Та й все. На цьому будемо закінчувати нашу риболовлю. Так що, дякую, друзі, всі, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Та до зустрічі на наших водоймах.